Соціальна відповідальність у дії 26 лютого в першій міській лікарні міста Миколаєва відкрито сучасне інсультне відділення, відремонтоване за кошти спонсорів. Перша міська лікарня – найстаріший лікарняний заклад міста. Відділення для інсультних та інфарктних хворих не працювало останні 4 роки. Будівля була аварійною. Виправити ситуацію взявся генеральний директор Нібулону Олексій Вадатурський. До роботи долучилися і інші спонсори. Разом впоралися за декілька місяців. Йому 130 років. Цієї будівлі 130 років, як і цієї лікарні. Лікар зробив все неможливе, можливо, тут не вилази. Було замінено все – кровля, полиці. Це відділення практично не функціонувало вже декілька років, і воно могло піти під знос. І за цей час, за цей рік, мало того, ми зробили обласний лабораторний центр, і я вам назову цифру, що наша компанія поставила обладнання, на якому зробили близько 90 тисяч тестів, ПЦР-тестів. От, коли брати мільйон жителів в області і в місті Миколаєві, то кожен 9-й житель міста Миколаєва в області використав наше обладнання по використанню ПЦР-тестів. Враховуючи, що підступна хвороба призводить до численних ускладнень, нерідко пацієнти надходять до медиків з інсультом чи інфарктом. Надати їм кваліфіковану допомогу в звичайному відділенні неможливо. Ось тут і стане в нагоді відремонтована будівля. Усе, аби жителі мали гідні умови при лікуванні, а персонал – достойне місце роботи. Інвестор каже, в цілому на допомогу медичній галузі в боротьбі з коронавірусом компанія витратила 75 мільйонів гривень. Десятки мільйонів пішли на лікарню обласного центру. Сума навіть більша, ніж власне місто змогло виділити на дані цілі. Враховуючи, що бюджет у нас дуже низький в цьому році і вже маємо невиконання його, то це просто не те, що велика, а грандіозна допомога медицині міста Миколаєва. Більш того, ці стандарти, які задали тут, у нас тепер нам потрібно провести до ладу всю іншу будівлю буде за кошти міського бюджету, для того, щоб воно виглядало, як то кажуть, цілковито закінченою картиною. Із результатом проведеної реконструкції вже ознайомилися і представники Національної служби здоров'я України. Вердикт – роботи проведені з найвищою якістю, тож перша міська лікарня може сміливо розширяти перелік надаваних послуг, а відтак і претендувати на більше фінансування. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».